Юля не може працювати та виїжджати далеко за місто. Вже 5 років дівчина регулярно має проходити процедуру гемодіалізу. Ще з народження вона хворіла на полікістоз нирок. Про свою хворобу я знаю з дитинства, тому що моя мама 2 дітей при народженні похоронила, теж з таким діагнозом. Таблетки 2 рази в рік в лікарня, щоб покапати, якісь препарати повживати. І гемоглобін ціле життя в мене низький, постійні уколи потрібні були. 5 років тому стан Юлі значно погіршився. Стало зрозуміло, що рано чи пізно нирки дівчини відмовлять. Та кілька тижнів тому вона захворіла на грип. Коли вона захворіла, коли температура була, був дуже сильний кашель. І одного дня вона кашельнула, і таке враження, що її дуже сильно заболіло, що щось надірвалося. Як потім з'ясувалось, життя Юлі висіло на волосині. Нічого не боліло, лише обстеження показало. У дівчини почалась внутрішня кровотеча. Хвора нирка надірвалась. Це була термінова операція. Операція за так званими життєвими показаннями, коли ми рятуємо життя. Ситуація була критичною. Дівчинка хворіє так званим сімейним полікістозом, який в багатьох випадках призводить, власне, до термінальної ниркової недостатності, коли нирки перестають функціонувати. Під час операції Юлі видалили обидві нирки. Тепер її життя рятує лише гемодіаліз. Однак процедура виснажує організм, а зробити пересадку в Україні майже неможливо. Адже жоден із Юлиних родичів не може бути донором. Серце дає збої, судини, суглоби. У нас немає часу, щоб ми чекали. І немає в нас донора, тому що по батьківській, по материній лінії ніхто не підходить, бо в нас спадкова хвороба. А тато і чоловік не підходять по групі крові. Ми пробуємо в Білорусі, тобто вони дають нам надію, що ставати на чергу і чекати на донора. Однак для цього потрібно зібрати щонайменше 80 тисяч доларів. У родини Юлі таких грошей немає. Навіть заощаджувати складно, адже постійно потрібні ліки. Допомогти Юлі можете і ви, переказавши кошти на рахунок, який бачите на екрані. Вікторія Васкевич, Олег Кухар. Головні новини Львова.